Команда «Житомирське Полісся» стала переможцем обласного чемпіонату серед юнаків 2012 року народження. Ми, команда «Полісся Житомир», приїхали із Житомира і перемогли. Да, так. І перемогли в цей фінальну гру з рахунком 7-1. І ми чемпіони області. Я вас вітаю з цим. Вражаючий рахунок. Це тому, що у вас були противники не дуже сильні, чи тому, що ви дуже сильна команда? І те. Просто мотивація. Що мотивація? Фінальна гра відбулась між Житомирським Поліссям та командою з міста Звягель. По спортсменам було видно, рахунок фінального матчу засмутив. Втім, в загальному результаті звягельці посіли друге місце. Коростенська команда «Мал» – третє. Що скажете про команду з Корос? Сильна. Сильна команда, дуже добра команда. Боролися багато. Да, багато, билися до кінця. Mm-hmm. А от наш мотиватор. Це ваш мотиватор? Да. Захід, іди сюди. Мені сказали хлопці, що те, що ви перемогли, це і твоя заслуга також, тому що ти їх всіх мотивував. Ну так. Звідки в тебе такий талант до мотивації? Ну, брат. Брат. Також гравець? Так. Вболівальників хоч і було мало, але підтримка була гучною, як у Полісся, так і у Мала. Це якусь роль відіграє підтримка рідних? Так. Мотивація. Бо от як ми грали це з Коростенем, вони теж кричали, і це дуже сильно давило. А те, що кричали наші болівальники, це нам давало теж свою мотивацію. Нас було вертало в гру. Незважаючи на те, що ви сьогодні були на чужому полі, ви себе почували комфортно? Так. Що? Ну, так, є таке. Ну, нічого, все своє. Сергій Рамос. Ти Сергій Рамос? Ні, ось Сергій Рамос. А ти хто? Я? Шоумен. Задатки шоумена для футбола також важливі. Можливо, хтось із цих юних футболістів через кілька років досягне висот, і ми будемо дивитись їхні ігри на значно масштабніших стадіонах. На мою думку, чесно кажучи, обов'язково з цих всіх дітей, що сьогодні тут присутні, хтось буде грати в збірній України. Давайте ми колись згадаємо, це так, це точно буде, тому що наші діти дійсно талановиті, наші діти найкращі, наша держава обов'язково переможе. До фіналу чемпіонату пройшли 4 команди – дві житомирські, Полісся-1 та Полісся-2, Звягель та Коростенський Мал. ФК Мал, підтримайте! ФК Мал! В цих змаганнях брали около 20 команд. Проходив спочатку чемпіонат, розбитий на 3 групи по регіонам. Цих 3 груп виходили перші, другі місця, полуфінали і фінальний час. Тобто Звягель, Коростень і Житомир – найсильніші команди цього? Бичів, Барановка, Овруч, там багато команд було, які не дійшли до цього. Хлопці сказали, що ти зірка команди і що ти молодець. Розкажи, на якій позиції граєш? Півзахисник. Під час цього матчу який результат в тебе був? Добре. Ну, що робив? Ну, забирав м'ячі, віддавав точні передачі, в розріз давав. Як оціниш суперників? Суперники дуже достойні були, ми їх поважали, ну, було дуже тяжко. Коростенці зізнались, що сподівались перемогти чемпіонат. Загальний результат їх засмутив. Засмучились. Сподівались, що буде краще? Так. Да. Як вважаєте, чому цього разу не пощастило? Навіть не знаю. Може, не було командного духу. Так. А чому не було його? Так вийшло. Так буває. Так. Але у вас вже бували ігри, коли ви перемагали? Так, бували. Наприклад, де, коли? Грали в Києві, вигравали їх 4-2. І грали на Житомирі 1-0, вигравали теж. Ну, я думаю, попереду у вас будуть тільки перемоги, висновки ви зробили. Так, звісно. Третє місце. Діти трохи засмучені, а тренер що скаже? Ми показали гарний результат цих змагань. Тренера довольниця. Тренери команди – це Олександр Вигівський та Максим Лавренюк. У фіналі Мал грав проти Полісся 2. Перемогли з результатом 3-1.
Юних футболістів нагородили кубками, грамотами, медалями, подарували м'ячі. Від Коростенської громади до присутніх звернувся міський голова. Ми щиро вдячні всім організаторам, зокрема Асоціації футболу Житомирської області, батькам, які активно залучені до того, що їх діти займаються футболом. І дуже раді тому, що на майданчику спортивному показали, хто є перший, хто є другий, хто третій, хто четвертий. Тобто, крім того, що дружба перемогла, є переможці. Вітаю всіх переможців з тим, що ви добилися успіху. По завершенню чемпіонату фото на згадку на полі, де проходили фінальні ігри. Це Коростенський стадіон «Спартак», який було реконструйовано у 2019 році, завдяки чому Коростень має право проводити масштабні спортивні заходи.